Обікрали храми Мовчанського жіночого монастиря у Путивлі на Сумщині. Сталося в ніч проти 24 лютого. Пошкодили церковне приладдя у трьох церквах, розповіла нам телефоном монахиня Інокентія. В соборному храмі Рождества Пресвятої Богородиці зламали окна і двері. Проникли в храм, побили ікони. Я об одній хочу вам сказати. Це ікона Миления, яку преподнесла монастирю мать тяжело болящего ребенка. Вот. И у этой иконы исцелился ребенок. И мать принесла в дар Богу эту икону. И на этой иконе была цепочка. Золотая, наверное, цепочка. Ну, она-то ценности особой не представляет. Но это дар Богу был. Вот. И эта икона была разбита. И цепочка даже и вытянута оттуда, цепочка изъята. В поліції по даному факту розпочали кримінальне провадження за статтею «Крадіжка», це стаття 185, частина 3. І зараз вживаються всі заходи на встановлення особи та затримання цього зухвалого зловмисника. Користуючись нагодою, ми звертаємося до всіх громадян, яка відома будь-яка інформація, що допоможе слідству, повідомити до Путивського відділу поліції. Будівлю монастиря у Путивлі збудували у 17 столітті. Споруда мала оборонну функцію. У 20 столітті приміщення використовували як дитячий будинок, профтехучилище та військовий завод. З 1991 року храм передали православній церкві. З 97-го він отримав статус жіночого монастиря. Наразі є історичним та культурним заповідником.